18 грудня 2017 року обидва перевізники звернулись до нас з письмовими заявами, що вони відмовляються від виконання рейсів по понеділках, аргументуючи погіршенням фінансового стану своїх підприємств і взагалі на ринку пасажирських перевезень в цілому, відсутністю достатнього пасажиропотоку саме в понеділок, зростання цін на пальне, на запасні частини. На мою думку, був кращий стан автодороги, в першу чергу від села Котюржинці і до перехрестя села Чернелівки, а це є дорога державного значення Чернелівка-Городок-Смотрич. Можливо, перевізники, скажімо, не приймали таких радикальних рішень, здійснювали все-таки ті перевезення.